Пам'ятаєте ажіотаж у супермаркетах на початку карантину, коли з полиць змітали гречку, борошно, консерви? Тепер до пандемії всі звикли і продовольчі запаси в нормі. Та чи надовго? Близько 20% врожаю цього року вже знищили посуха, суховії і пилові бурі. А ще тільки травень. Прес-конференція президента і нові умови карантину – все це, звісно, важливо. Але все ж більше про видовище. А от чи буде врожай цього року – це про хліб. Про хліб і не тільки говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, яким буде врожай цього року, наскільки критична ситуація вже на зараз і чим повинна допомогти держава? Про це говоримо сьогодні, але перед тим, як перейти до обговорень, зазначу, що уся знімальна група дотримується профілактичних заходів. Я читаю коментарі глядачів у мережі і знаю, що вас це турбує, це добре, тому наголошую, ми з гостями знімаємо маски виключно на час ефіру, щоб уникнути браку по звуку. І перейду до першого запитання, на яке потрібно буде спочатку відповісти коротко, але аргументовано, і звучить воно наступним чином. Наскільки критична ситуація з очікуваним врожаєм на зараз? Є у нас проблематика з цього? Є. Но вона не така страшна. Тобто не дуже критична, але проблематика існує? Є. Добре, як ви вважаєте? Я вважаю, що як традиційно в аграрії, рік на рік завжди не схожий. І проблеми, якщо не в озимих, то в ярих культур будуть. Інше питання – діапазон коливання. Це 15-25%. Ми вже звикли до таких коливань. Тому я думаю, що при дотриманні технологій, дотриманні рекомендацій, ми можемо вийти на мінімізацію ризиків, які можуть бути або могли бути в ранньому періоді. Павло, як ви вважаєте? Я вважаю, що ситуація критична для певних господарств. В цілому для держави вона нормальна, стабільна. Але для певних господарств вона дуже небезпечна і на грані банкрутства. Угу. Ольга, що ви скажете з цього приводу? Я підтримую Павла. Думаю, що в нашій області критичної ситуації не повинно бути, як в цілому і по державі. Через те, що ми, як звичайні люди, і взяти наше тваринництво, то ми використовуємо в рік десь до 20 мільйонів тонн зерна. А так як ми вже навчилися вирощувати набагато більше, то такого поняття, як недостача продукції для споживачів, такого поняття не буде. І як для простих людей можна говорити, бо телевізор більше дивляться старше покоління, вони на все це дуже реагують, то я хочу сказати особливо бабушкам, дідусям, голоду не буде. Ми будемо з хлібом. Піду трохи не по плану. Планували трохи інакше побудувати розмову, але зважаючи на вашу відповідь, хочу показати вам один матеріал. Це приклад господарства, де вже констатували втрату третини врожаю. І, власне, після цього матеріалу моїх колег, я зрозуміла, що це тема, яку просто необхідно обговорювати вже зараз. Давайте переглянемо зараз фрагмент матеріалу наших колег із CBN про фермерів із Бобринецького району. Після морозів пішла повітряна посуха. Взагалі дощів не було, сонце, вітер і по утрам приморозки, які зіграли дуже плачевну роль по зернових, особливо, культурах. Це пшениця, ячмінь озимий. На сьогоднішній день, можна сказати, відсотків 30-40 урожаю – це точно вже втрачено по моїх полях. Якщо зібрати зараз той урожай, що я бачу, практично десь на ноль рентабельність, нуль буде. Не буде сильного прибутку, якщо й буде, дуже мізерний. По зернових культурах це взагалі. Зазначу, що таких прикладів багато і є справді трагічні історії. Фактично, зараз маємо серію самогубств. В Одеській області 66-річний фермер вкоротив собі віку, і у передсмертній записці він написав про збитки та борги, спричинені посухою та загибелю усього врожаю. І, власне, схожий випадок стався і в Запорізькій області. І от тоді розкажіть мені, будь ласка, наскільки все критично, чи можливо такі випадки
випадки є поодинокими, скажімо. Тому що от я б навмисно поставила перше запитання, наскільки критично є ситуація. Ви кажете, що в принципі в рамках норми, але бачимо, що люди втрачають врожай, втрачають і не справляються з цим. То що, скажімо, стало причиною? В минулому році були критичні ситуації чи не було критичних ситуацій, а товаровиробник вийшов майже на ноль по всіх культурах, за винятком окремих маржинальних культур. Тобто це одна ситуація. Інше питання, як вплинуло на врожай ярих або озимих культур. От на озимі культури зима дуже серйозно вплинула. Фактично була дуже м'яка зима, без опадів, можна сказати, можна навіть, що суха. І, власне, метеорологи визнали, що зими не було. Була просто календарна зима, але зими як такої не було, оскільки температура не знижувалася нижче 0 градусів. І ось в цій ситуації усі рослини, що на полі це сільськогосподарські культури, наприклад, пшениця, ячмінь, ріпак, що сади, вони отримали такий комфортний режим зимовий період, вони не загартовувалися. А якщо було загартування в осінній період, то запаси поживних елементів, цукрів якраз в клітинах рослин були знижені. І ось настала весна, і 1 квітня, така першоквітнева посмішка від природи, яка, власне, заставила задуматися ряд фермерів і крупних підприємств. Температура знизилася до мінус 16 градусів на поверхні ґрунту. За зиму такого не було. В повітрі знизилося до мінус 9-11 градусів. Але це зниження було місцевого такого характеру, носили заморозки адвективні. Не радіаційне, щоб в усіх господарствах, по всіх територіях, а адвективні. Тобто на буграх, пониженнях, в окремих територіях, де було захищено лісосмугами, негативного наслідку не було. Тому я підтримую Павла, що окремі господарства, більше того, навіть в окремому саду, одне дерево змерзло, а інше поряд і нічого не відбулося. І ось оці речі, випадковості, вони для когось дуже катастрофічні. Вони можуть призводити до таких трагічних випадків, і психологічно фермер, одноосібник не витримуватиме. У нього невелика кількість землі, він не має фінансової подушки. Ті, що холдинги, у них буде за рахунок чого компенсувати. Але я кажу, коли наука характеризує всю ситуацію, то правильно підтримую Ольгу, що голоду не буде. От і зараз 5 сценаріїв, що ж буде, який врожай буде зерна, кукурудза, прогнозують кукурудзу, яка ще не взійшла толком, її вже продають. Тобто оці речі, я думаю, що в країні просто треба відновлювати систему, яка вона працюватиме автоматично, а не просто в ручному режимі. І обов'язково допомагати тим, хто дійсно постраждав. Але ще я вважаю, що можна говорити про таке накопичення певних питань, тому що один стрес чи один неврожай для фермера, це, мабуть, не повинно погодитися. Хлопці, які хазяйнують там по 20, по 10 навіть там років, вони вже бачили і гірше, і краще, і вони розуміють, що все якби можна змінитися. Але давайте подивимося на той час, який пройшов. Тобто оці всі розмови з приводу мораторію. Да? І це теж стрес для людей. Зменшення прибутковості виробництва. Факт про те, що на сьогоднішній день фермера передають частину своїх прибутків власникам землі у вигляді орендної плати. Тобто вартість орендної плати суттєво збільшується, а прибутки, ціни, вони не зростають. Відсутність розуміння якихось дієвих механізмів підтримки. Скажімо, фермеру піти в банк і взяти кредит 100 тисяч доларів, суттєву якусь суму, це складно, тому що наявність забезпечення, сьогодні взагалі робота банків, вона ускладнена. Тому людина, коли в неї один стрес, другий стрес, третій, ми говоримо чисто про психологічне сприйняття, навіть не про бізнес, про бізнес це вже окрема розмова. Коли у людини щодня виникають певні стреси, вона їх долає самостійно, з ким вона може порадитися? Лише зі своїми колегами. Лише там зі своїми рідними, але не може знайти суттєвої підтримки, коли така людина стикається з черговою, неподоланою природним катаклізмом, тоді виникає якісь складності. І такі питання в сьогоднішньому суспільстві, в нашому сегменті, вони стають все більш вагомими і все частіше зустрічаються. Потрібно говорити про те, що хлопцям треба просто чимось допомагати. От, власне, чим допомагати і до кого звертатися, хто має цим опікуватися? Маю приклад, що Одеська обласна адміністрація просила банки про відстрочку виплати кредитів для постраждалих від засухи фермерів. Чи допомагає якось влада в нашій області? Чи є, можливо, якісь такі приклади співпраці? Павло, що ви знаєте з цього приводу? З приводу допомоги держави є задекларовані бюджетні програми.
Але ці програми, в першу чергу, направлені на розвиток. Придбання техніки, отримання нових кредитів. Бо давайте будемо відверто говорити, не всі фермери, в принципі, можуть взяти в банки кредит. Вони інколи користуються позиками, які поза банками. І вартість яких в рази вища від вартості банківських позик. Давайте подивимося на програму 357. Вона працює? Покажіть мені фермера, який ефективно зміг отримати задекларовану кошти по цій програмі. Я таких випадків... Я хотів би сказати, що не випадки, але є наміри. От. І ці наміри – це частково замінивши те фінансування, яке планувалося за звичайних умов, на компенсацію тих втрат, які відбулися внаслідок несприятливих умов, наприклад, заморозків або посухи. Наприклад, одне з наших досвідних господарств, ми проводили обстеження і подали документи на те, щоб компенсувати втрати від загибелі озимого ріпаку. Тобто, такі випадки чи є. Чи працюють такі штуки? Знаєте, коли маєте до кого звернутися? Поки ще задекларовані, наміри є, документи подаються, а виплати ми побачимо. Бухгалтерський інструмент – аграрний фонд. Свого часу, який ефективно працював, який, по суті, повинен був вирішувати питання і споживача, і виробника. Тобто аграрний фонд, він кредитував виробника на період вирощування, фіксував для нього вартість ціни, це була державна програма. А для споживача, він також, фіксуючи ці ціни, гарантував наявність резервного якогось зерна в державі для подолання певних дефіцитів чи скачків цін. На сьогоднішній день робота аграрного фонду практично нульова. Змінюється керівник за керівником, визнають, там, декларують певні прибутки цього багатомільйонного, по суті, державного підприємства. Але, на жаль, на сьогоднішній день така інституція, в якої була гарна ідея, але була така реалізація, вона не працює. Хоча, по великому випадку, це їхня задача – формувати державний резерв і підтримувати сільгоспвиробника. Коли ми говоримо про несприятливі погодні умови, часто буває така, знаєте, більшість людей реагують, що це щось несуттєве. Нема дощу, що поробиш, завтра буде. Чи забагато дощу, нічого, колись вже висохне. І от я маю це відео, воно відзнято у Кіровоградській області, і я сподіваюся, що наших глядачів воно переконає, що погодні умови – це тема серйозна. Це що твориться? Як на морі. Це ужас. Я в шокі. Весь родючий шар погнав в річку. 65 міліметрів вже випало, іще дощ іде. Ольго, хочу дати вам прокоментувати це відео можливість, тому що я скажу відверто, що до обговорення зараз з вами за кадром, я мала лише інформацію, що це Кіровоградська область, а де саме інформації не мали, вже з'ясували, що це Олександрійський район. Скажіть, що такий, я ще, до речі, знаю, що автор цієї публікації додав буквально за тиждень відео про суховії. Тобто напасті усі разом. Як ви виходите з цієї ситуації? Як взагалі з цим можна справлятися? Я від себе тому скажу, що дякуючи Богу, нас минуло таке. В нас були гарні розумні опади, хай їх було небагато, там 3-4 міліметри. Вони йшли майже кожен день і впитувалися у землю. Я думаю, що тут вже екологія. Розумієте, це вже треба людям думати, не тільки нам, керівникам. Це ті вирубані посадки, які залишилися тільки кущі, грубо кажучи, да? Це поля спалені, і це наша сівозміна. Я думаю, що воно все це разом десь от кудись береться. Бо не може так воно бути, що тут віє вітер. До речі, я керівником працюю вже 17-й рік, і в нас перший рік у господарстві
що на полі дійсно теж була пилова буря, я сама не повірила. Ну, теж хочу сказати, що ми підготовлювали поле і на йому разів із три проходили боронами через те, що ну, хотіли, щоб не було бур'яну і поле було рівненьке. І це все залежить від, як кажуть, від культури землеробства і від усіх нас, від нашого населення, як ми поводимося з природою. І тоді природа трохи буває поводиться з нами не так, як треба. Павло, ви професійним оком визначили, де саме це відео було? Я одразу особисто впізнали. Знаю цього агронома, ага. Який знімав відео. Скажіть, будь ласка, от я коли побачила, для мене це якесь стихійне лихо. І коли ми бачимо, як буквально цей чорнозем все змиває, і що ти його не будеш руками ловити, умовно. Це просто наше ставлення до природи і така відповідь, що в принципі, можливо, це явище, з яким це регулярно питання, не можна дати просте відповідь. На таку складну річ простої відповіді не існує. Ми повинні сказати, а часто такі випадки бувають? Тобто наскільки ні. Це щороку? Ні, це вони бувають щороку. Питання знову ж таки, так само як ми говоримо, що це зональне. Локально. Минулому році це був Бобринець, де прорвало греблю і тонули корови. Локально щороку, практично. І таких випадків, я вважаю, в подальшому буде більше, тому що є певна складова, яку ми не змінимо. Це глобальне потепління. Про це говорять багато. На це дехто скептично говорить, це не зі мною. Я вімкнув кондиціонер там, і в мене все якби нормально. Але фактично підвищення температур і зміна зон, екологічних зон, кліматичних зон в Україні вже відбувається. Це факт. Да. І давайте говорити про факт, що деякі агрохолдинги на сьогоднішній день, нам особисто багато пропозицій надходить про продаж значних там активів 10 тисяч гектарів. 20 тисяч гектарів в Миколаївській, переважно Херсонській області. Люди тікають звідти. Одеська, ми говоримо про те, що в Кіровоградській області немає колапсу. В Одеській області на сьогоднішній день колапс, тотальна загибель всіх і озимих, і ярих культур в деяких районах, цілих районах, не господарств. Тому фактично кліматичні зони в Україні змінюються. Це факт. І це вже якби в порівнянні з радянськими картами. Ми про це ж сьогодні поговоримо. Друге, це те, що сказала Ольга, це зміна, скажімо так, умов господарювання. Перше, це відношення до посадок. Дійсно, на сьогоднішній день, якщо в там, 50-х-60-х роках це була державна програма, і це робили масово, сьогодні відновлення посадок лежить переважно на господарствах. Ну, як вони їх відновлюють? То як може, да? Переважно взагалі цим не займаються. Це друге. Третє, це розорення земель. Давайте говорити правду про те, що от, говорячи про це поле, відповідно, перед цим це межа з населеним пунктом, там певний склон. Це повинен бути по великому або пасовище, або сад, але воно розорене. І якщо воно розорене, то якби відповідно, да, рано чи пізно його змиє. Тому є певні поля, які взагалі ну недоцільно і не потрібно було використовувати як промислове рільництво, а вони повинні бути використовані під інші призначення. Тоді б таких ситуацій би не було. Тому тут ряд питань. І мені ну дивно, що на сьогоднішній день в державі ну відсутня певна програма протидії кліматичним змінам. І ми говоримо, ви багаті фермери. Ви самі розберетеся, вирішуйте свої питання самостійно. Ми говоримо багато про поля, але якщо поле ще можна пересіяти, я розумію, що це не є запланованим, не є зручним, не є власним виходом, то з деревами і ягідниками там взагалі ну, значно складніша ситуація. Сергій, як ви конкретно от цього року, скажімо, впоралися із заморозками? І чи були у вас втрати? Молилися. Ну, потірі були, да, потірі були приморозки, накривали клубнику агроволокном зими, там, з первых морозов, да, раскрыли, да, прогноз погоды говорил о том, что мороза не будет, пришел приморозок и выбил 50% урожая. Да, больно, да, тяжело, но как бы, ну нету такой прям проблемы, потому что, ну есть еще другие культуры, ну как бы и в полевых культурах, вот показывают какой-то определенный участок, по которому течет вода, река, ну пусть покажут на остальных тысячи гектар, как там обстоят дела. Ну не все так плохо. Мы еще покажем сегодня. Да, ну то есть ну, не все так плохо. Да, есть убытки, когда их не было, этих убытков. Они всегда были. Но я считаю, что сельское хозяйство – это самая прибыльная отрасль в Украине.
Ніхто іще голодний. І зараз ви кажете про 50%, які втратили. Да, втратив. Да. Ну, я не теряю надежди на другі культури. Я не теряю надежди на те, що буде ціна другая. Тому що теж, коли його ізбиток, коли його много, ну, перше, його нікому убирати. Ну, скажімо, в моєму ділі не вистачає просто чоловічих рук. Їх не інтересує ціна. Ну, їх – це люди, які готові трудитися. Їх не інтересує оплата труда. Они готовы выехать за границу. Но что касается урожая, то голода не будет, и все будет хорошо, в конце концов. И будет хлеб, и будет и кукуруза, и ячмень, и подсолнух, и все будет. Я ще аспірантом будучи працював на Херсонщині, і в моїй практиці, на моїх досвідних ділянках, за вечір-ніч випало 81 міліметр. Але це були рівні площі, це були лісосмуги, ця вода вібралася. Агроном тут сказав, 65 міліметрів, насправді це ну, не зовсім катастрофічна ситуація. Але з іншого боку, от такі явища, вони вже відносяться за класифікацією до стихійних гідрометеорологічних явищ, СГЯ. І більше того, я вам скажу, що якщо повені, вони для нас мало характерні, але ж у нас є і балки, і невеличкі річки, вони можуть в один момент, хоч місто, хоч у селі, наповнитись водою і завдати шкоди. Але це буде, знову ж таки, локально і, кажуть, азонально. А от суховії, це явище, яке в нас в цьому році дуже насторожило, тому що це вже характерно, зміна клімату йде із півдня на північ. І якщо Кіровоградщина, ми казали, там і частина в степу, частина в лісостепу, то зараз вже в нікого не повернеться язик сказати, що ми в лісостепу вже находимося. Вологість повітря була до 12%, це як в Сахарі. А швидкість вітру? 180-250 кілометрів на годину. Це пустиня. От, це фактично перепади. Сухий вітер, холодний, морозний. І ось це більше навіть вплинуло, тому що це було глобально. Змиви локальні. Постраждало одне господарство, інше господарство, все. А от глобально постраждали саме від таких. І це, на жаль, буде розвиватися далі. І ми бачимо, що за прогнозами науковців Національної академії аграрних наук України, що, на жаль, до 30-х-50-х років рух степу перейде вже в зону лісостепу, а Полісся стане так званим лісостепом. І ліси, дерев'яні насадження будуть страждати, вони зовсім зміняться. Не кажучи, що, як ви кажете, Херсонщина, Миколаївщина, вони дійсно страдатимуть. І там вже треба буде використовувати досвід зарубіжних країн, того ж Ізраїлю, по тому краплинному зрошенню, економія води і так далі. Комплекс. Ще плюс системи землеробства. Тобто вони повинні змінюватися, ми повинні йти не тільки за грошима. Європа каже так, сталий розвиток. От мене завжди дивувало, ну як це сталий розвиток? Сталий розвиток – це збалансованість. Не можна йти в одному напрямку, отримати найбільше грошей на соняшнику, а все остальне хай страждає. Тобто, коли ми будемо працювати комплексно, і з наукової точки зору, і з економічної, і на державному рівні, і безпосередньо людина для себе працює, вона ж має залишити щось для потомків, для своїх, тоді воно більш-менш стабілізується. Але катаклізми ми не уникнемо. Катаклізми вони будуть. Питання, як ми до них будемо готові реагувати на них. Мені понравився відповідь Павла, що нужно нельзя було розорювати цю землю. Ну, нельзя було. Так з кого треба спросити? Ну, з цього хазяїна, правильно? Не діло рук ли суховіїв самих же хазяїв цієї землі, коли після уборки спалюється стерня. Мізерні штрафи по поводу того, що палят горя. У нас була ціла програма стосовно того, що палити листя у дворі, палити залишки, що листя во дворі, на полі залишається. Листя во дворі – це дитячий лепіт, да, це дитячий лепіт. Я розумію, що це тисячі гектарів. Я розумію, що це різні, що це не порівняні речі, але мова йде про, я перепрошую, таку вже культурну звичку. Да. Ну, тобто ми звикли все, що нам не треба, палити. Да. І не задумуємося над тим, яка шкода. Ні, тут питання трохи в іншому. Тому що сказав, є глобальні зміни. Так. Кліматичні, ну, на які є спалювання полів там особливо впливу не чинить. Ну, там інша, ні, там інша якби складова. А є дійсно локальні питання стосовно землекористування як такового, да? Стосовно там призначення, цільового призначення. Культура, звичайно, вірно. Цільового призначення земельної ділянки, да? Чи це якби пасовище, чи це рілля. Стосовно планування використання цих земель, тому що по великому рахунку, знову ж таки, це поле, це границя з населеним пунктом. І потім ці води, які змили посіви разом з якимись певними там засобами захисту рослин, вони потекли куди? В населений пункт.
Ну, тобто є багато питань, які стосовно глобального клімату, на які не впливає місцева влада, і локальних питань, і конкретного господарювання. Ми говоримо про те, що в принципі у нас відсутня програма протидії екологічним змінам, чи ну, таким факторам. Вона, ну, як такова, відсутня. А її на сьогоднішній день, враховуючи, що змінюється клімат, потрібно в нашій державі, де сільське господарство займає 20% експорту і значну частину валового продукту, вона повинна бути присутня. Тому що було правильно сказати, якщо в тебе 1000 гектарів, в тебе там 60 гектар ти втратив, це ну ще можна пережити. А фермеру, в якого було б це одне єдине поле, і в нього його змило 3 роки підряд. Ні, ну, Ольга, так, бачу, що ви хочете додати. Я хочу додати Павла. Дуже тут скажу трошки, може, як кажуть, непопулярні речі. Ну, дивіться, хто господарює на полях, знає, що є кінець поля, да, є річка, все, і в нас якби залужувалося це. Зараз це непопулярно, я ж скажу. Невигідно. Не то, що невигідно, я скажу зараз, що хтось, ну, не ми, роздають оці куски по 2 гектари, і роздається ця земля на кінці поля, на буграх, і забирають хлопці атовці, або здають нам оренду, або самі обробляють, і виходить там, де саме не можна це робити, ну, це ж на державному рівні роздається ця земля, а цю робити не можна, її повинні контролювати. Хотілося б додати. Смотрите, яка цікава річ, якщо б це була ваша собственна земля, ну, моя 1000 гектар земли, и у меня суховеи. Ну, я бы посадил бы пирамидальные тополя, правильно? Я бы ее защищал. Потому что оно мое. А так как оно в аренде на 5 лет, ну ладно, быстренько собрали денег, заработали и все, а там пускай трава не растет. И страдают от этого все. Для балансу зараз покажемо вам гарне відео. Ось це поля Інституту сільського господарства СТЕПу Національної академії аграрних наук. Ігоре, я так розумію, що це піддослідна наукова ділянка. Це тому там все так добре? Чи є ще якісь секрети? Ну, скажімо, ми не порушуємо багаторічних традицій аграрної науки на Україні і в Кіровоградщині особливо, так? Інститут якраз займається, тому і створений Інститут сільського господарства СТЕПу, щоб вивчати питання землеробства, систем землеробства. Саме в нашому регіоні і дивимося, як переходить від південного до північних регіонів. Ми маємо не просто дослідження, а ми їх ще й впроваджуємо. Тобто ми застосовуємо, ми зрозуміємо як от, і прагнемо його застосувати. По-перше, лісосмуги. У нас 500-600 метрів і лісосмуга. Це побудовано ще було за 50-60-х років. Ми його зберегли, ми не зруйнували. Хоча, на жаль, вандали є, які знищують, ми з ними боремося. Далі системи землеробства. У нас є різні підходи. От органічне виробництво, інтенсивне землеробство може бути, але ми дотримуємося. У нас є горох у сівозмінні, у нас є зайнятий пар. І якщо ми пшеницю вирощуємо, то ми вирощуємо по кращих попередниках, а не по соняшнику, бо вже більше так. Нема по чому. Тобто це теж підходи. Технологічні аспекти, ув'язані з фізіологією рослин, вони повинні бути. Якщо ми на людях будемо так само експериментувати, як на рослинах, то, на жаль, нам не карантини не допоможуть ніякі нічого. Ну, сільське господарство рухається, на жаль, не в бік європейського прототипу, а в бік, скоріше, такого американського, коли хімізація, індустріалізація вже було раніше, а інтенсифікація, да, коли ми взагалі готові тільки однією хімією працювати, людей, щоб там не було. І ну, питання тоді до земель, до ґрунтів, от як вони будуть виживати, це одне питання, питання до екології, це інше питання. Одним словом, цих питань дуже багато. І от коли, приклад, цьогорічні проблеми з заморозками. Це серйозні проблеми, вони і нас трошки зацепили. Але якщо на полі пшениця вирощувалася по пару, по зайнятому, по гороху, наприклад, так, вона накопичила з осіннього періоду поживних елементів, вона отримала від нас комплексні добрива. Не просто азот, а ще комплексні добрива. Ми її захистили засобами захисту від хвороб і шкідників, також інсектицидами. І тут заморозок. А перед цим ми ще за 2-3 дні якраз підживили ще прикоренево. І тут заморозок. Да, відбулися, воно припалило листочки. Да. Але пережили ці посіви набагато краще, ніж ті посіви, які були по соняшниках, а ми ж обстежували в багатьох господарствах. Навіть по сої і по стерні, пшениця по пшениці, вони набагато гірші були, ніж по ось таких
попередниках. Mm-hmm. Тобто відіграє роль, на якій базі, на яких основі ми все будуємо. Чи це суспільство, чи це урожай на полі. От, оце все залежить. Mm-hmm. Якщо здоровий ґрунт, здорова рослина, здорова насінина, будь ласка, ми її не нашкодимо, ми її тільки підтримуємо, ми виростили врожай. Якщо хворе суспільство, на базі хворого суспільства дуже важко побудувати таке, ну, щось гарне. От воно десь ідентично. Маю ще питання стосовно чорноземів. Вони ж в нас родючі, вони входять в топ-десятку найдорожчих. Чи може це допомогти зекономити на добривах, на технологіях, на посівних матеріалах? Чи може умовний простий фермер без наукових підходів, про які ви говорили, також просто завдяки там, майстерності, чорноземам і так далі, виростити такої ж якості врожай? Ну, я хочу сказати, скоріше, Господь послав Кіровоградщині дійсно кращі чорноземи, які є в Україні. І навіть в палаті музеї, можна навіть сказати, у Франції, еталон кіровоградські чорноземи знаходиться. Це по-перше. Тобто нам від наших батьків дісталися ґрунти дуже багаті, які ми при мінімальних затратах можемо отримати прибуток. І я перепрошую, скажу, навіть незважаючи на ці явища, коли все змиває в річку? Ми ж з вами говоримо, що це локальні явища. І це явище, яке в тому числі, на жаль, породжується вже нами. Я кажу, що від батьків ми отримали велику спадщину, тепер що ми передамо своїм дітям і внукам? Ми це дуже важливий момент. Критично ми вже втратили це. Отримати ми можемо урожай, отримати врожай. Ми можемо прибуток отримати. Просто питання, що залишиться після нас, там теж, розумієте? Тому питання сталого або збалансованого розвитку сільського господарства дуже важливе питання, і це філософія людини вже має бути. Тобто можна органічне виробництво застосовувати, зовсім без пестицидів, але це буде 5-10% від виробництва всього, яке можна в нашому регіоні. Не більше. Практично людям треба і доходи, треба і їсти щось, і товарну продукцію можна продавати, навіть виробляючи на базі пестицидного навантаження. Інше питання – скільки давати? Колись такий лікар Авіцена сказав, все є яд, різниця лише в дозі. Угу. Можна сіллю убити людину. От, але просто скільки їй дати. А з іншого боку, кухонна сіль – це як обов'язковий атрибут. Точно так само з добривами. Наші ґрунти дуже родючі, тому нам треба менше значно добрив давати, ніж європейцям. Так. У них багато опадів, і вони дуже багато вносять добрив. Більше того, є така міжнародна практика і європейська практика, які законом обмежують вносити більше добрив. В нас ми навпаки кажемо, ну, по грошах воно дорого, то краще не дати добрива, ніж дати. От, і, в принципі, від цього отримається більший прибуток. А іноді наукові дослідження показують, що добрива на чорноземах, на наших, в посушливих умовах навіть шкодять. Тобто врожай буде менший. От про пестициди маю болюче питання. Це мертві бджоли. І тільки на Кіровоградщині їх загинуло понад 2 мільйони. І, власне, така ж ситуація ще в кількох областях. Спілка пасічників та гільдії медоварів України вже звернулися до Кабміну і заявили, що отруєння бджіл пов'язане із використанням аграріями високотоксичних пестицидів. Що це за добрива? І, власне, чи безпечним буде те, що потім виросте? Павло, хочу до вас звернутися. Ну, пестицид – це не добрива, це засоби захисту рослин. В принципі, на сьогоднішній день. Але ж є токсичні, які навіть заборонені в Україні, і зважаючи на те, що масово мруть бджоли, їх також використовують. Ну, давайте розділимо це питання. Одне з точки зору використання заборонених – це порушення закону. Да? Це інше питання, як контролювати порушення закону, як карати за це порушення закону. Да? Тобто це така інша тема. І питання, де вони появилися? Заборонені, так? Ми говоримо, зараз про незаборонені і про добре, технологічні. Добре, давайте про незаборонені, от, якщо і все, говорити які з точки шкодять. Зору технології, то справді є засоби захисту рослин, які безпечні для і бджіл в тому числі. Для комах і для бджіл в тому числі. Ну, є нормальна практика про те, що власники або користувачі, скоріше, да, земельних ділянок навколо села, в ареалі роботи бджіл, вони коригуються з сільським головою або з тими бджільниками, їх там 2-3 групи, як правило, на село, просто ну, контактують з хлопцями і говорять, ми сьогодні будемо обробляти, закрити льотки. Це нормальна практика добросусідських відносин, нормальна. Якщо ну, те, що ви показали, да, просто цих відносин не існує, то це питання вже до самої громади. Ну, це ж тенденція, це по всій питання. Україні і в такій кількості. Я розумію, це що... Це одне питання. Інше питання, більш складне.
Більш складне в тому, що безпечні препарати для бджіл, вони коштують дорожче. І це дорожче виражається суттєво в 2, а то й 4 рази дорожче. І це дорожче виражається в там, 20-50 доларів на 1 гектар. І це вже суттєва сума. Да? На одному полі це може бути ну, 100 гектар. Да? Цифра в 2 тисячі або в 10 тисяч доларів вартості додаткової на одному гектарі. І знову ж таки, це питання соціальної відповідальності. Це питання законодавчого рівня. Це питання добросусідських відносин в самій громаді, як таковій. Якщо користувач дозволяє собі ігнорувати питання по відношенню до таких же самих фермерів, тільки які займаються не землею, скажімо, а вирощуванням тварин, в даному випадку комах, бджіл, і не підтримує, не купує такі препарати, то, мабуть, логічне питання такому користувачу не надавати в майбутньому там земельні ділянки, да, тобто не перезаключати з ним паї і так далі, і так далі, і так далі. Це питання, ну, в першу чергу, я вважаю, кожної громади, в першу чергу. А те, що використовують дешеві, як правило, тому що чому незаконні? Тому що дешеві. Ну, ніхто ж не буде використовувати незаконний препарат, який буде коштувати дешево. Ну, дорожче, зрозуміло. То це вже інше питання. Я хотів би, якщо можна, ще на цей рік наклалась ще одна ситуація. Знову ж таки зима, яка була дуже м'яка, при цьому бджола зовсім по-іншому фізіологічно себе почувала порівняно до попередніх років. І вони були вимушені вилітати. Ранній льот. Тоді, так, ранній льот. Тоді, коли ще, власне, фізіологія цієї комахи не придатна протистояти негативним явищам. Наприклад, випадає дощ, а бджола летить. Вона розуміє теоретично, що не можна цього робити. Але вона летить, тому що вона голодна. Капля дощу, яка потрапляє на бджолу, убиває капля дощу. Не пестициду, убиває бджолу. На жаль, кліщі, які були поширені, тут уже пасічники можуть казати, що там ми обробляємо все, але вони теж ослабили сім'ї. Використання того меду, запаси, які були на зиму, а вони їх використали, оскільки вони були не в стадії спокою, а в активній більш стадії. Це все накладається, ослаблена бджола, та ще плюс те, про що ви кажете, що дешеві препарати і так далі. Тому що ми бачимо, що іноді бджоли гинуть навіть від гербіцидів, а не від інсектицидів. Інсекто – це коли комах убиває, то гербіцид. Тобто є оприскувач висококлірисний, вноситься гербіциди, бджола летить мимо поля цього, попадає на неї крапля води, вона гине. Не від гербіциду, а від краплі води. Ось така ж особливість. Але питання бджіл – це досить суттєве питання, тому що це запилення в кінцевому разі квітів. От я тому хотіла попросити долучитися Сергія до обговорення. Да, і це повністю змінює відсутність. Знову ж таки, ми зараз бачимо тільки фокус бджоли, а крім бджоли є ще інші комахи, які виконують схожу функцію. І якщо ми тотально якби, отримуємо такі випадки в якихось навіть регіональних питаннях, да, ми повністю екосистему міняємо. І як відреагує на це природа в подальшому, ну навіть мені важко оцінити. Такі випадки, вони не менш небезпечні, ніж повінь чи засух. Це змінює екосистему. Сергію, хотіла ще у вас поцікавитися, оскільки це безпосередньо пов'язане з вашою діяльністю. Тобто процес запилення і так далі, сади, фруктові дерева і так далі. Як ви на собі це відчули? І чи відчули взагалі? Чи, можливо, це проблема здебільшого бджолярів? Ні, ну є сорта, які самоопиляються, а є, які, ну, самоплодні. Да? Є сорта, які просто нуждаються в опилителі. Вот. Ну, пчела очень работящий такой объект, и, конечно, ее надо беречь. И проблема была в том, что ночи были холодные, как правило, чтобы не бить пчелу, нужно обрабатывать ночью, потому что она заходит в улей. Пасечнику сказали, закройте, завтра будем обрабатывать. И она посидела сутки, и ничего не будет. Но так как ночи были холодные, приморозки, то обрабатывали поля в дневное время. И пчела попадала, она отравлялась. Действительно, согласен с тем, что у нее был ослабленный иммунитет. Благодаря клещам, благодаря всем, да, благодаря всем обстоятельствам, которые были этой зимой. Вот. Что касается химии, абсолютно согласен. Есть химия, которая не абсолютно она безопасна для пчелы. Пчела все равно она отравляется.
ну, как бы, как и человек, он очищается от этой химии. Вот, так и пчела. Ну, у меня был вот один пчеловод, то я ему сочувствовал просто. Он приезжал к этим пчелам по 2-3 раза на день. Да, пчела падала у него, и мы с ним дискуссировали на эту тему. Тогда, когда я обрабатывал сад днем даже фунгицидом, и пчела почему-то падала. Я звонил к соседу, спрашивал у него, чем он обрабатывал, узнавал, что он обрабатывал препаратом Syngenta Engine. Он мне утверждал, что вот есть сайт, на нем написано, что он не токсичный для пчелы. Я его говорю, я тебя поздравляю, ты просто убил пчелу. Вот. То есть еще есть момент, это неразумное отношение господарей земли к химии, то есть их незнание. Они пользуются какими-то сайтами, вот, начитаются, обработают и уверены в том, что они правы. Поэтому пчелы падают. Я считаю, что нужно не договариваться там с сельским головою и там с громадой, потому что это все очень сложно сделать, а чтобы были правила. Правила, по которым мы, хозяева земли, бы несли ответственность за то, чем мы обрабатываем, чтобы мы могли отвечать за свои действия. Ситуація з кліматом навряд чи стане кращою. І наразі ми маємо тенденцію, ви сьогодні вже говорили про те, що наша лісостепова зона потроху перетворюється у степ. Як аграріям підлаштуватися до нових умов? І, власне, скільки часу є на це, Ігоре? Підлаштовуватись треба постійно, з року в рік. І клімат за 20-30 найближчих років стане найбільш жорсткішим. Він буде більш різко континентальний, тобто буде або високі температури, або навіть дуже низькі температури. Будуть морози і будуть навпаки посуха. І вже зараз селекціонери виводять сорти, які більш будуть стійкі до цих умов. Що би я побажав товаровиробнику, це для того стабільного сталовиробництва, це збалансованість. Сівозміну треба згадати. Це те, що касається рослинництва, стосується. І взагалі не треба вносити, давати максимальні якісь дози добрих пестицидів, треба оптимізувати. Залежно від поля, треба там чи не потрібно. Іноді у нас в холдингах вносять препарати, які не потрібні, але вони закладені технологічною картою. А іноді фермер не застосує те, що треба, або в нього чи нема коштів, чи нема знань. От коли ми один одного з багатим знаннями, а відповідно холдинг науку ще й коштами збагатить, ми всі тільки виграємо. Просто зараз, на жаль, ситуація з наукою така, що нас не фінансують практично, і що української науки може найближчим часом не стати в державної. От якщо збережеться комерційна, ну дай Боже, тоді фермерам нашим, щоб вистачило коштів на спілкування з такою наукою. Сергію, ваш прогноз, як підлаштовуватися під нові кліматичні умови? Я согласен з колегою, науку треба фінансувати, тому що без науки нікуди. Чтобы мог просто небольшой хозяин небольшого участка земли обратиться к науке, потому что он обращается к интернету. Интернет – это не наука. Да, мы не защищены от дезинформации. Вот, ну что, не палить стерню, нести ответственность за землю, которая арендуется, если даже она не твоя. Потому что детям жить будет сложнее. Да, приспособиться, да, эволюция делает свою работу. Согласен с тем, что без фанатизма кормить вовремя. Но опять же, это нужно обращаться к науке, чтобы сделать анализ грунта, что необходимо, по листу определить, что необходимо этому растению. Лучше разделить внесение то, которое считает он за один раз внести, да, я понимаю, топливо, деньги, но его нужно внести 3 раза, то, что вроде бы кажется, вот за один раз я сэкономлю, ну, скажем вот так, и сохранять пчелу, потому что пчела очень необходима для как полевых культур, так и для плодовых культур. Дякую вам. Пані Ольго. Ну, зміна клімату – це для нас не така і новина. Да? Мої колеги мене підтримують. Ми вже кожного року. Вже років 3 в нас дуже такі сильні засухи йдуть, літні і осінні. Перед тим були в нас засухи весняні. Ми, як більші сільгоспвиробники, то
теж пристосовуємося до цього у плані технології обробітку ґрунту. Самі сорти рослин, за цим ми слідкуємо і теж ж хочемо працювати на своїй землі. Звичайно, це все приводить до витрат фінансових і все зв'язано. Да? Чого треба більше фінансів, якщо треба більше фінансів, більше врожаю, хочеш більше врожаю, витрать більше коштів. І так усе зв'язано. Як раніше, ми ще років 15 у нас на першому місці було. Може і зараз для нас старшого трошечки покоління саме головне моральне задоволення, що ти бачиш на полі, як ти зможеш, як технолог виростить, а потім фінансове. Останні часи вже дуже фінансове питання нас це до цього спонукає. А взагалі, то ми повинні фінансувати нашу науку. Ми подружилися дуже сильно з іноземною наукою, не все підходить для нас. Не забувати наших дідів, прадідів, використовувати їхній досвід, як вони господарювали на своїй землі, що в майбутньому дійсно передати нашим дітям і внукам в належному стані нашу землю, і щоб наші потомки хотіли жити у нашій країні, а не їхати десь за кордон і шукати щастя десь далі. Спасибі, Павло, на завершення ваша репліка. Я вже говорив сьогодні про те, що відповісти просто на непросте питання, мабуть, якби неможливо. І тут потрібно використовувати всі можливі інструменти. І консолідуючи все, що сказали колеги, абсолютно підтримую кожного на 200%, все важливо. І так, якщо об'єднити це, то поєднати, то я б говорив, що потрібно використовувати науковий підхід індивідуально до кожного поля. Потрібно дивитися умови. Правильно було сказано про те, що інколи холдинги просто пишуть технологічну карту. І для того, щоб не думати, використовують її як кальку на кожному полі. А потрібно дивитися на рельєф, на особливості поля, на особливості клімату, на особливості умов в цьому конкретному році. І я от за 20 років свого спостереження в сільському господарстві не знаю ні одної весни похожої один на один. Ні одного, так. Ні однієї. Так, щоб всі умови сказали, от цей рік такий, як от той був. Кожний рік по набору своїх комбінацій, він по суті унікальний. І працювати в такій умові можна лише індивідуально і підкреслю науковим підходом. І тоді можливо розраховувати на те, що ваші ризики будуть мінімальні. І в фіналі, мабуть, потрібно в кожному селі поставити церкву, щоб якісь те, що ви навіть духовно не прорахували, ці чорні лебіді, щоб з вами не відбувалося. От тоді, можливо, буде все добре. Дякую вам за розмову. Спасибі, що заспокоїли, що голоду не буде, будемо з хлібом. А от якої якості і по якій ціні, це вже залежить не тільки від погоди, але й від нас з вами. Бережіть себе і екологію. Побачимося рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Рабанська. На все добре.